П'ятниця, 2 лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-му. Вітаємо! До 1 березня у тролейбусах замінюватимуть валідатори. А відтак послуга розрахунку за допомогою платного електронного квитка протягом місяця буде недоступною. Заплатити за проїзд в тролейбусах можна готівкою у водіїв та контролерів або за допомогою QR-коду Приватбанку. Новий оператор стартує з заміною валідаторів, тобто ставить свої, починається з 1 лютого. На це потрібен один місяць, тому що фактично заміна буде здійснюватися вночі. Це не вплине ніяк на рейси, графіки рухів, але для цього потрібен трохи час, тому що там треба проводку через поручні, ту стару виймати, бо вона інша не підходить, нову засовувати. Тобто це процес, який трохи потребує часу. Відповідно, лютий місяць не буде працювати електронний квиток як такий, там залишаються методи оплати, лише QR-код, готівка водія, картка водія, ну і пільговики їздять, просто маючи при собі електронний квиток, пенсійне посвідчення в разі контролю, але не валідується, бо не буде на чому. Нові валідатори будуть приймати і картки PayPass, і NFC телефоном можна буде користуватися, це буде з 1 березня. В ліцеї номер 2 оновили кабінет хімії. За кошти з бюджету громади вдалося придбати понад 1400 одиниць обладнання. Серед них ноутбук, інтерактивна панель, різні датчики, набори, тримачі, штативи та прилади. Усе це вже використовують під час уроку. Обладнання дійсно відповідає тим основним нормативним документам, програмовому матеріалу, за яким ми можемо ще більше і ще краще навчати наших дітей. Адже сьогодні в нас є достатнє обладнання, яке допомагає візуалізувати так освітній процес, але недостатньо тільки бачити. Дітям ще цікаво щось практично самим створювати, робити, проводити дослідження. Я думаю, це викличе в дітей ще більше пожвавлення і викличе ще більший інтерес до вивчення предмету такого, як хімія. Ми раніше також вивчали за книжкою, може інколи відбувалися, але рідко уроки практичні якісь, а зараз почали практикувати вже. Зацікавлює це більше практики, більше нових якихось експериментів. От ми щось зробили цікавеньке, ще не розуміємо, що воно дуже цікаво. Європейські принципи арбористики, догляду та лікування дерев впроваджуватимуть у Хмельницькому. У Києві власний курс з оцінки дерев українцям презентував польський експерт Пьотр Тишко-Хмельовець. Сертифікати про його завершення отримали троє хмельничан. Навчання організували за сприяння Міжнародного фонду імені Семена Обломея і литовських та українських благодійників. Напередодні здобутими знаннями ділились з комунальниками. Будемо намагатися застосовувати цю пральну обрізку, яка є санітарною і є формувальною. Санітарна – це передбачає видалення сухих чи зламаних гілок, а формувальна – це в залежності від того, чи, до прикладу, дерево там розрослось на тротуар, да, чи на проїжджу частину, що потрібно там 20% чи 30% крони забрати, щоб це не пішоходам не заважало, чи в автомобільному транспорту. Ну, це включає в тому, що грамотно до цього підходити з розумінням, а не там обрізати все підряд і лишати один голий стовбур. Тут є рушійна сила для змін і є бажання розвиватися професійно, є бажання доглядати зелені території, і є команда, яка хоче вивчати нові методи. Як визначити, наскільки це дерево може бути ще корисним для міста, наскільки воно може бути критичним, наскільки воно може бути аварійним? Дуже необхідні знання, адже дуже часто перед нашими спеціалістами виникає питання, а що ж, власне, з цим деревом робити? Є звернення, що воно аварійне, чи насправді воно аварійне, можливо, воно ще може прослужити дуже багато часу.
Представники Української асоціації студентів з різних навчальних закладів країни з'їхалися до Хмельницького на керівні збори. Мета зустрічі – налагодження комунікації та встановлення партнерських зв'язків із закладами вищої освіти нашого регіону. До слова, нині на Хмельниччині до згаданої асоціації входить 4 виші. Один із них – Хмельницький національний університет, де і відбулася зустріч. Власне, це традиційне питання залученості студентів до забезпечення якості вищої освіти. Це є захист прав студентів. Це є питання, припустимо, релокованих закладів вищої освіти. Це питання, яке викликане повномасштабним вторгненням, хвиля і, власне, здобувачі вищої освіти, які мають статус внутрішньопереміщених осіб. І традиційне питання фінансування, власне, це є зараз актуальним. Ми розуміємо, через які обставини це питання виникає, але ми намагаємося з цим працювати. На жаль, не всі наші студенти знайомі цією організацією, тому що УАЗ – це можливість для них реалізувати свої амбіції. Також це можливість бути обізнаному в освітніх процесах, до яких тут має обов'язково бути дотичний студент. Наші члени асоціації розкидані по всій Україні, і це можливість знайомитися з людьми з кожного куточку України та домовлятися про можливу співпрацю та можливість. Зараз є гостре питання про бюджетні місця, оскільки з 24-го року планують перейти на грантову систему. Також хочемо запитати студентів, які в них є щодо цієї реформи запитання, якісь можливі побоювання, їм все детально роз'яснити, чого не варто боятися і просто які зміни будуть. Більше 200 книг передали військовослужбовцям працівники Хмельницької обласної бібліотеки для молоді у рамках всеукраїнської акції «Бібліотека українського воїна». Примірники збирали читачі та працівники книгозбірні. Їх передали в бібліотеку військової частини, яка дислокується на території громади. Разом із книгами захисникам передали маскувальне полотно. У бібліотеці сітки плетуть від початку повномасштабної війни. Це наша найбільша така передача, це 200 книг, які ми зібрали лише за січень місяць. До цієї акції наша бібліотека долучається з 2022 року. Наш внесок тоді у передачі всієї області книг для військових був найбільший, адже нам вдалося зібрати близько 500 книг та передати їх на потреби військовим. Це не лише книги, які пішли у військові частини, також це книги, які пішли у лікарні або безпосередньо на лінію фронту. У 2023 році, дякуючи небайдужим нашим читачам, а також колективу бібліотеки, нам вдалося назбирати також більше 200 книг. До нас долучилися письменники міста Хмельницького, за що їм також велика дяка. Вони дарували свої книги, а також письменників нашого Поділля загалом. Також тут є дуже багато сучасних авторів. Це і класика українська, це і сучасна література, це і зарубіжні переклади українською мовою. Зараз ми поповнюємо, якщо нам надають ще 200 книг, цього буде якраз достатньо для того, щоб людини могли не тільки розвиватися, читати і поповнювати свій запас, і змінювати саме головне – ментальність. На сьогоднішній день ми ще отримуємо партію сіток, це теж дуже актуальна і необхідна річ, тим паче в зимовий період білого кольору – це дуже є важливо, оскільки техніка і його розосередження тої техніки, так же само виконання робіт потребують саме маскування. Дуже вдячний їм за це. Лекція про традиційний жіночий стрій Надністрянщини відбулась у Хмельницькому обласному художньому музеї. Її підготував учасник гурту «Ладовиці» Андрій Крищук. Він досліджує традиційне українське вбрання, яке носили на півдні Хмельниччини. На лекції представив стрій із двох сіл Новоушицького району. Хочу презентувати два строї жіночі, показати їхню еволюцію від більш давнього строю до більш сучасного. І це будуть лише два села. І стрій себе включає сорочку, це натільний одяг, і доповнення – поясний одяг, пояси, також головні убори і прикраси. Це кінець 19-го, початок 20-го століття. Саме дністрова традиція відрізняється більшим побутуванням чорного кольору. Це дуже детально видно не тільки в вишивці, але й в інших деталях строю. Це і спідниці, і камізельки, і хустини навіть. В основному це все чорного кольору. Це є наша така особливість, дуже мало кольору взагалі. Мета – це, мабуть, збереження тієї традиції, щоб вона не зникнула.
дати їй нове життя не в перешиванні тих сорочок, а в зберіганні їх в правильних умовах, і щоб нащадки могли це бачити правдиво. Більше про ці та інші події у випуску о 19:00, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!